Станом на 18 годину, починаючи з нуля годин сьогодні, 6 липня, в зоні проведення АТО не було жодного артилерійського обстрілу наших позицій. Ймовірно, це пов'язано із завтрашньою зустрічю контактної групи. Однак, з 17.50 поблизу населеного пункту Богданівка, що на Маріупольському напрямку, триває бойове зіткнення проросійських бандитів з українськими військовими. Дві групи піхоти бойовиків чисельністю 10-15 чоловік, використовуючи стрілецьку зброю, намагаються атакувати позиції сил АТО. Захисники України дають гідну відсіч ворогу. Протягом 6 липня бойовики вели переважно турбуючий вогонь зі стрілецької зброї та 82-мм мінометів по позиціях сил АТО в районі населеного пункту Кримське, що на Луганщині. На Донецькому напрямку епіцентром обстрілів було селище Опитне, неподалік Донецького аеропорту, та Лозове. Близько 2 години ночі зафіксовано проліт безпілотника в небі над Луганщиною. Окрім цього, сьогодні вночі військовослужбовці протиповітряної оборони Збройних сил України виявили проліт безпілотника над акваторією моря поблизу Маріуполя. Засобами ППО літальний апарат був збитий і впав у воду. Триває операція з його підйому зі дна Азовського моря. Ситуація в зоні АТО цілком контролюється українськими військовими.